Послухаємо людей, що страждають на ревматизм та артроз. І діти приїдуть, і онуки мої кохані. А встигнеш? Руки не заболять, стільки наліпити. А від болю у суглобах є жовтий крем Долгіт. Крем Долгіт допомагає усунути біль та має протизапальну дію. Мої золоті, у мене все готово. Запитуйте в аптеках «Бажаємо здоров'я» та аптека твоєї родини «Долгіт крем 100 грамів» зі знижкою 10%. Акція діє з 24 грудня по 2 лютого. Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення? Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів «Матрац ТІВІ» – матрац-стопер «Каспер Ортолайт». Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за 999 гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац-стопер «Ортолайт» – ваш глибокий, здоровий сон. Усього за 999 гривень. Це просто неймовірно. Матрац «Каспер Ортолайт» якісно і зовсім недорого. Перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко. Заповнить і згладить усі нерівності та дефекти. Подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі. Адже матрац-стопер «Каспер Ортолайт» – це готове, оптимальне рішення від експертів «Матрац ТІВІ». Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі 100% бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно! Матрац-стопер «Каспер Ортолайт» підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла, ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац-стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац-стопер «Каспер Ортолайт» за спеціальною акційною ціною усього 999 гривень. Матрац-стопер «Каспер Ортолайт». Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте! Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення? Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів «Матрац ТІВІ» – матрац-стопер «Каспер Ортолайт». Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за 999 гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац-стопер «Ортолайт» – ваш глибокий, здоровий сон. Усього за 999 гривень. Це просто неймовірно. Матрац «Каспер Ортолайт» якісно і зовсім недорого. Перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко. Заповнить і згладить усі нерівності та дефекти. Подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі. Адже матрац-стопер «Каспер Ортолайт» – це готове, оптимальне рішення від експертів «Матрац ТІВІ». Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі 100% бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно! Матрац-стопер «Каспер Ортолайт» підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла, ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац-стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац-стопер «Каспер Ортолайт» за спеціальною акційною ціною усього 999 гривень. Матрац-стопер «Каспер Ортолайт». Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте!
Маєте тип прийому Т2? Сьогодні ваш тюнер приймає не всі українські канали. Для налаштування прийому каналів на пульті тюнера або телевізора натисніть кнопку «Меню». Зайдіть у меню налаштування, виберіть пункт «Автопошук», проскануйте та натисніть кнопку «Ок» для збереження результатів пошуку. Якщо вам потрібна допомога, переходьте на сайт або звертайтесь до телемайстрів у вашому регіоні. Готові? Почали! Нінь за раз. Стук-стук. Битись час. Нінь за два. Може, побалакаємо? Спішить, братва. Нінь за три. Привіт! Атакують згори. Нінь за чотири. А де Рафаель? Зелені кумири. Черепашки-ніндзя. Не перемикай канал. У суботу о 18:30 на К1. Ми не боїмося кубки мужиків. Як скажеш. Тримай. Я співати не вмію. О, я прийшов тебе рятувати. Ти впевнений? По-моєму, це він рятує. Я грав на фортепіано у 8, у 12 я був у Королівській консерваторії, у 20 здобув Драгинську премію. Здається, нас зрадили. Тримайся. Тримайте човен! Чому ти вляпуєшся в такі історії? Тягни рятувальний жилет і помовчу. Це просто відображення в дзеркалі, не хвилюйся. Дзеркало! Близнюки-дракони. У суботу на К1. Я закладений. Мені терміново потрібна допомога. Спробуй Ринотайс. Він швидко відновить дихання. Ринотайс від Доктор Тайс. Швидкий спрей при закладеності носа. Якщо нежить, допочає. Ринотайс допомагає. Купуйте Ринотайс зі знижкою 10% в аптеках Аптека НЦ, Аптека Копійка і Аптека Шар. Існує безліч способів подолати безсоння. Можливо, але навіщо перевіряти всі? Сондокс. Надійне снодійне. Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі. Побач на власні очі. Усі подробиці детально, докладно в нашому матеріалі. У будні о 17:30 за київським часом. На YouTube-каналі «Свідок». Тарзан. Хто? Тарзан. Хто? Тарзан! Річ і в мені, і в інших чоловіках. Вони безжальні. Справжні звірі, що підкоряються лише своїм інстинктам. Я вирішила покупатись. Зняла одяг. Звідкись з'явився він? Справжній Тарзан! Я виросла серед людей. А я виріс серед тварин. Що ти собі думаєш? Якщо в тебе є гарне тіло, неймовірні очі, і ти сильний і мужній, то можеш робити з жінками все, що заманеться? Ці двоє заради кохання готові на все. Яго. У будні о 16:00 на К1. Сестро, ти кохаєш цього Сінана? Може, це мене? Зрозуміло. Ти мене не впізнаєш? Знаєш, хто я? Я справжня і єдина кохана Сінана. Ти робиш помилку, Люба. Я вам не Люба. Скоро ти дізнаєшся, хто я. І ніколи не забудеш. Пані Фазілет і її доньки. У будні о 19:10 на К1. Послухаємо людей, що страждають на ревматизм та артроз. Біль суглобах такий пронизливий, до цього неможливо звикнути. Він не дає рухатись. Я спробувала все. А в аптеці я купила жовтий крем Долгіт. Він рятує мене від болю при ревматизмі. Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах та спині. Підписуйся на телеграм-канал «Свідок». Відкрий телеграму. У вікні пошуку латинськими літерами набери «Свідок». Натисни справа напис «Показати більше», щоб побачити повний список каналів. Зайди в телеграм-канал «Свідок» та натисни «Приєднатися». Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.
Як вберегти дім від пожежі під час опалювального сезону? Правила безпеки із газовими туристичними пальниками наступні. Перевіряйте цілісність балончика. Використовуйте на відкритому повітрі. Якщо використовуєте у приміщенні, там обов'язково має бути вентиляція. Тримайте балони у темному, прохолодному приміщенні, купуйте лише сертифіковану продукцію та дотримуйтеся інструкції виробника. Для захисту оселі від пожежі запасіться вогнегасником. Увага, повідомлення капітана. Як з'ясувалося пізніше, я занурився разом з комфортабельним лайнером в районі Антильських островів. Тут хтось є! Зробімо аналіз ситуації. Перший. Я перебуваю на абсолютно безлюдному острові. Я п'ятниця, ти Робі. Другий. У мене взагалі немає провізії. Мама, я все ж таки знайшов рішення. Приготував смачнючі спагетті, черв'яків та водоростей. Третій. Тут страшенні хижаки. Кінг-Конг! Позитивні моменти? Жодного. Сеньор Робінзон у суботу о 16:40 на К1. Ми не боїмося купки мужиків. Як скажеш. Тримай. Співати не вмію. О, я прийшов тебе рятувати. Ти українець, по-моєму, це він рятує. Я грав на фортепіано у 8, у 12 я був у Королівській консерваторії, у 20 здобув Дрегенську премію. Здається, нас зрадили. Тримайся. Тримайте, човен! Чому ти вляпаєшся в такі історії? Сяг мій рятувальний жилет і помовч. Це просто відображення в дзеркалі, не хвилюйся. Дзеркало. Близнюки-дракони. У суботу на К1. Можна дізнатися, у чому мене з... Ми в Нурофен розуміємо, сьогодні багато речей можуть викликати головний біль, але він не має вас зупиняти. Відчуйте швидкість знеболення з капсулами Нурофен Експрес Форте. Ви піклуєтеся про себе та близьких, ми боремося з головним болем швидше, ніж звичайні таблетки. Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі. Побач на власні очі. Усі подробиці детально, докладно в нашому матеріалі. У будні о 17:30 за київським часом. На YouTube-каналі «Свідок». Там Тарзан. Хто? Тарзан. Хто? Тарзан. Річ і в мені, і в інших чоловіках. Вони безжальні. Справжні звірі, що підкоряються лише своїм інстинктам. Я вирішила покупатись. Зняла одяг. Звідкись з'явився він? Справжній Тарзан! Я виросла серед людей. А я виріс серед тварин. Що ти собі думаєш? Якщо в тебе є гарне тіло, неймовірні очі, і ти сильний і мужній, то можеш робити з жінками все, що заманеться? Ці двоє заради кохання готові на все. Яго. У будні о 16:00 на К1. Сестро, ти кохаєш цього Сінана? Може, це вона? Зрозуміло. Ти мене не впізнаєш? Знаєш, хто я? Я справжня і єдина кохана Сінана. Ти робиш помилку, Люба. Я вам не Люба. Скоро ти дізнаєшся, хто я. І ніколи не забудеш. Пані Фазілет і її доньки. У будні о 19:10 на К1. Як розмовляє зі своїм батьком, сеньор? Я закладений. Мені терміново потрібна допомога. Спробуй Ренотайз. Він швидко відновить дихання. Ренотайз від Доктор Тайс. Швидкий спрей при закладеності носа. Якщо нежить докучає. Ренотайз від Доктор Тайс допомагає. Запитуйте в аптеках. Ренотайз від Доктор Тайс. Кавабанга! Готові? Почали! Ніндзя раз. Стук-стук. Битись час. Ніндзя два. Може, побалакаємо? Спішить, братва. Ніндзя три. Привіт! Атакують згори. Ніндзя чотири. А де Рафаель? Зелені кумири. Черепашки-ніндзя. Не перемикай канал. У суботу о 18:30 на К1.
Російська пропаганда й досі хоче нами маніпулювати. Як не дати себе обдурити? Остерігайтесь емоційних конфліктів, наприклад, через відсутність електроенергії або мовне питання. Надмірні емоції – ознака маніпуляції. Ворог провокує сварки між українцями, щоб сіяти агресію та зневіру. Так, путінізм мріє зруйнувати Україну зсередини. Дотримуйтесь інформаційної гігієни. Не тягніть у свідомість все, що потрапляє вам на очі. Не вірте ворожим чуткам. Поширюйте правду. Зберігайте спокій та Україну. Увага, повідомлення капітана. Як з'ясувалося пізніше, я занурився разом з комфортабельним лайнером в районі Антильських островів. Тут хтось є! Зробімо аналіз ситуації. Перший. Я перебуваю на абсолютно безлюдному острові. Я. П'ятниця, ти робі. Другий. У мене взагалі немає провізії. Мама, я все ж таки знайшов рішення. Приготував смачнючі спагетті, черв'яків та водоростей. Третій. Тут страшенні хижаки. Кінг-Конг! Позитивні моменти? Жодного. Сеньор Робінзон. У суботу о 16:40 на К1. Послухаємо людей, що страждають на ревматизм та артроз. І діти приїдуть. І онуки мої кохані. А встигнеш? Руки не заболять? Стільки наліпити. А від болю у суглобах є жовтий крем Долгіт. Крем Долгіт допомагає усунути біль та має протизапальну дію. Мої золоті! У мене все готово. Запитуйте в аптеках «Бажаємо здоров'я» та аптека твоєї родини «Долгіт крем 100 грамів» зі знижкою 10%. Акція діє з 24 грудня по 2 лютого. Існує безліч способів подолати безсоння. Можливо, але навіщо перевіряти всі? Сондокс. Надійне снодійне. Природа, гармонія та баланс. Все необхідне для народження спокою. Фітосет. Це ваш спокій. Що ти тут робиш? Я піду з тобою. Тобі не можна.